В Єврокомісії заявили, що приймуть відповідні заходи, якщо влада Сполучених Штатів Америки вирішить реалізувати своє рішення про введення мита на ввезення автомобілів з країн Європи, говориться в повідомленні Єврокомісії. У документі наголошується, що ввізне мито на автомобілі і запчастини з Європи, яким президент США Дональд Трамп пригрозив європейським країнам, призведе до значних торгових втрат і негативно позначиться на більшості країн Європейського Союзу. В Єврокомісії попередили владу США, що країнам ЄС доведеться прийняти симетричну відповідь у разі запровадження нового мита.